друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Єрмак хоче терміново зустрітися із Залужним на фоні новини щодо його політичного звернення до народу. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, главком України Валерій Залужний запише або вже записав термінове звернення до народу, де окреслить план майбутньої боротьби та, очевидно, розповість про певні політичні ініціативи. Рішення генерала буде дуже важливим та неузгодженим із Офісом президента, а це те, чого боїться влада. Єрмак, зокрема, саме тому він про це розізнавши намагається перешкодити. Залужний відмовив Єрмаку, звернення буде. Ніхто генералу вказувати не буде. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний закликав політиків, які перебувають у тилових містах, не красти, не маніпулювати, не бавитися в політику і, найголовніше, не принижувати наших захисників своїми експертними оцінками. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи у тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки. Своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв або що нібито готується здача країни, ви ображаєте наших воїнів. Залужний наголосив, що Сили оборони України героїчно протистоять ворогу, якого називали другою армією у світі. Ми зупинили противника на всіх напрямках. Ми завдали їм таких втрат, яких вони ніколи не бачили і не могли уявити. Про це знають всі українці, а про це знає світ. Звертаюся до вас, не принижуйте наших захисників своїми експертними оцінками. Це ж не ви зараз на першій лінії оборони і не ваші діти. Кожен повинен займатися своєю справою. Ми захищаємо Україну, ви дбаєте про її розвиток і не заважаєте нам. Крім того, Залужний закликав припинити класти бруківку в той час, як армії потрібен майже все постійно. Одні потреби закривають виключно волонтери. Ви тільки вдумайтеся, так бути не може. На фоні цих заяв радник Валерій Залужний, генерал-майор Віктор Назаров, дав велике інтерв'ю Дмитру Гнапа. Генерал правильно наголошує, що оборона країни – це не просто вогонь у відповіді, це велика злагоджена робота всіх державних інституцій, підготовка ресурсів, правильні політичні рішення з запобігання війни, якщо її можна уникнути, або належна підготовка до війни, якщо вона неминуча. Те, що відбувається зараз, це спроби влади перекласти за себе на військових відповідальність за втрати українських життів і територій під час перших тижнів повномасштабного наступу Красної армії. Всі відчайдушні намагання руками ДБР зробити крайніми військових закінчаються дуже погано для ініціаторів, політиків і виконавців злочинних наказів, тим більше за більшість з них в'язниця вже давно плаче. А кому хочеться зрозуміти, як треба було готуватися до війни, не потрібно навіть шукати прикладів історії, а достатньо подивитися на сучасну Фінляндію. Влада цієї держави впродовж десятиліття займалася справжніми реформами, а не імітацією, будувала сильну державу і при появі для них лише гіпотетичної загрози з боку Росії, вмиті вступила в НАТО і почала копати шанці, мінувати кордони. Те, що нам казали робити ще в 2021 році, але нам було дуже смішно тоді. До речі, можна довго кивати на 28 років корупції, але лишень проблема в тому, що українські корупції вже 32 роки, і так виглядає, що боротися з нею доводиться новим, бо старі в чергове не справилися. Якщо в когось дуже багато вільного часу, присвятіть його перемозі України, а хто чим займався до війни і під час, всі все знають. Цього разу фарта закінчився і випетляти на крові не вийде. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.